Так, друзячки, всем привет! Їздив, забрав целого, напевно, більше, ніж целого, одного кабасика. Мені дала вона копчення. І зараз подивимося, що як, попробуємо, розріжемо, як там внутрі, ну, щоб убедитися на реалізацію, пойде, не пойде. Ну і подвезем по назначенню. Значить, що ми тут? Андрюха зразу ізначально понарізав. Як нам треба на такі кусочки красиві. Ось такі от ребра. Зараз я вам скажу і ціни, що по чому. По чому ми продаємо у магазині. По чому воно буде. Це саме ми перебрали з двох штук. З двох туш. Саме тоненьке, ну таке. Некрасиво, щоб його закоптити, його так краще буде брати. А хороше з двох штук продали. Ну тут галяшечки і теж таке саме, ну, не дуже товсте. Борька, тікай. А тут, а от ще сюди поставлю, теж балички. Так, ну саме галяшку сюди постав. Отак. Зараз попробуємо. Подивимося, що всередині. По цінам. Значить, м'ясо. М'ясо, отакі от кусочки. І балики, і, ну, все без кості. 180 гривень кілограм. Сало, ну у нас воно одного типу, а таке от. От. 85 гривень кілограм. Ребра копчені 150 гривень кілограм. Галяшка, скільки галяшки? 70. Галяшка 70, ну галяшка з костю. Одіваємо антисанітарійні перчатки. У нас спустився сніжок, температура скільки там уже вечора? Сімнадцять чи що? Скільки? 17. Ти по лівій чи по правій стороні дивиш? По лівій. Які? Ну не же нуля. 9. 9. Да, 9. Не доглядела. 9 ниже нуля, ну сарай 13 градусов. Итак, начинаем, поехали. Вот кусочек мяса. Разрезаем его так вдоль, да? Ну, подивиться, как внутри. Внутренняя часть. Красотень. Красотень на плетень. Вот так. Опа. Ну, сало, понятно, что этот. Ребра просто вот так на три сейчас поделю эти части. Тоже идеально. Отдав я за, получается, всего по весу. Тут получается больше 70 кілограм. Отдав за услугу копчення 1070 гривень. Ну я дав 1100 без здачі. 1100 услуга копчення. Ми цьому чоловіку вже давали неоднократно. Тобто і той, хто у нас бере, їм нравиться, і нам нравиться, як він робить. Тобто ми робимо то, що нравиться нашим покупателям. Понятно, що ми часто. Ого, який диво, який кусок. Може я теж чи не треба? Хороше таке яблучко із задка.
То же самое. Сейчас даже попробуем кусочек вот так. Вы скажете, что ты, Стасян, не попробовал? Вот так. Цены я озвучил. Можете ехать в магазин брать, потому что мы сегодня только отвезем туда, а завтра уже будет в продаже. То есть ролик вы будете дивиться в субботу, оно уже есть в продаже. И оно и не соленое. Друзья, вот дивіться, м'якеньке, хороше, от кусок відрізав, губами можна кусати. На праздники, чим брати то. А що, відрізав, на бутерброд, закусив чай. По ценам виходить. Нормально. У нас уже багато заказів. Уже хто і позаказував, позаписував, но все равно із місцевих багато хто дивиться ролики, поэтому їдьте, беріть. Хоч в суботу, хоч в неділі. Ну а таку стало по 85 гривень. Багато. 85-80, ну. І ось возле шеї воно з м'ясом, ну воно, якщо так продавати, туге возле шеї, а так копчене хороше. Воно хорошо засоване, проварене, прокапчене. І так же, і це м'ясо я одобряю і рекомендую. Ви скажете, а вдруг погано, ти б сказав, не одобряю. Да, я б сказав, не одобряю. Відрізаємо одну кісточку з ребра. Красотища яка. От, одна косточка. Ну, блаженство. Я вам передав именно вот эту нотку вкуса копченого. Ну, я по камере не могу передать. Вообще, бомба. Ребра даже, наверное, покруче, чем у цього м'ясо. Ася, нам же стоїш, просиш. Короче, все попробував. Все, ну тоненьке сало. Ну давайте тоненьке, або скажете. Та не надо. Цей кусок не надо, маленький, так? Ну так. Ну от манюнька така. Манюнький кусочек. Скільки він затягне? Ну. Грам 400. Грам? Та ні, менше. Давай вдоль, так? Да? Дивіться, от. Маленький, тоненький. І м'ясо є. За 85 гривень. Ну чо не жить? Живуть, а це що? М'ясо я їдав. А, кусочок окраїнка. Ну і от попробуй теж сальця, тому що скажете, що не попробував сало.
Ну, кусочек маленький. И сало бомба. Мягенько-мягенько вообще. Губа, а? Ну и все. Может, этой Боре кусок мяса дать? Да. Так. Ася, текай. Вообще бомба. Ну вот такие получаются вот ребра. Воно все остывше, таке ж чуть-чуть даже при. Ну, нужно будет то минусовать температуру. Ребрышко отдельно. Так, сало сюда. А голяшка, ну что, вот допустим, взяли вы голяшку. Сколько ты кажешь голяшка? 70 за килограмм. 70 за килограмм. Ну, одна голяшка, ну, чуть больше килограмма, да? Кило с чем-то. Вот, 70 гривен. Отдали, забрали голяшку, все, гуляйте весь Новый год, празднуйте. Не кляти, не мять, вот. Нашаткували на стол на новогодний, и все. Порізали. Ну, да. Я, кстати, с вашей голяшки чуть-чуть уже и отдер. И так само. Ну, голяшки тільки 4 ми, да? А, ті 4, так подумаю. Вже нема. Хотіли і кабіни свинні, но їх так купили, ну, свіжими. А так би теж закоптили. Ну, от що виходить. Так виходить і крутимося. От таке сальце. І ось сюди. Ну, чим погано, дай. Вот такое мясо. Мясо сюда. Вот ребра. Ребра до ребер. Все попробовал, все готово, внутри готово. Загружаю машину і везу його на магазин. А ви там уже приїжджаєте, встрітимося в магазині. Я зрозуміло, що час не буде, воно прям... Ви зараз не приїдете, бо вже вечір. Утром приїжджаєте, ну, днем. Це Андрюха шаткував, нарізав усе, а ми просто повибирали, де хороше сало на, ну таке, товстеньке, бо зараз щось товстеньке, завжди тоненьке, а зараз... Андрій, скажи, хай заїжджає. Андрій, ну Андрій же вечором буде ролик дивитися. Андрій, забереш свій кусок, приїдеш в суботу. Або якщо ти в суботу подивишся ролик тільки вечором, то... На воскресенье заезжай. Так, а что же я тут понастанал, что получается не могу. Вот это, наверное, так развернуть. Вот. Раз. Вот это вот так вот. Два. Три. И четыре. Вот Андрей выпал ты кусок мяса, приедь, забери в воскресенье. Ну все, так. Всем спасибо за внимание и всем пока.